і найголовніше, і найцікавіше. Путін відреагував на поставку Україні американських ракет Атакамс. Сказав, що постачання Атакамс Україні – це помилка Сполучених Штатів. Вони завдають шкоди та створюють додаткову загрозу, але РФ зможе відбивати такі атаки. Послухаймо. Звісно, наносять вред. І це створює додаткову загрозу. Во-вторых, мы, конечно, сможем отражать эти атаки. Война есть война. И, конечно, я сказал, что они представляют угрозу. Это само собой разумеется. Но что самое главное, это кардинально вообще не в состоянии изменить ситуацию на линии соприкосновения. Невозможно. Это вот об этом можно точно сказать. И наконец, следующий момент. Это очередная ошибка со стороны Соединенных Штатов. И сразу по нескольким причинам. Во-первых, если бы они не поставляли оружие, они могли бы в будущем сказать, ну вот, если бы мы все поставили, что можем, вот тогда ситуация бы изменилась, но это бы привело к лишним жертвам. Вот мы такие молодцы, мы этого не сделали. Но они это сделали. А результата не будет. Уже поэтому это ошибка. Ну и, наконец, для Украины в этом смысле тоже ничего хорошего нет. Это просто продлевает агонию. Наче і диктатор всієї Росії поводиться як мала дитина. І, знаєте, він ще й каже, що твердження, що начебто Росія програє цю війну, вони смішні. І почав нити, аби Сполучені Штати Америки забрали ці атакамси назад. Якщо війна проіграна Росії, зачем поставляти атакамс? Пусть заберуть назад атакамс, все друге вооружение, садиться за блини. Приезжает к нам на чаепитие. Если проиграна война, ну о чем мы говорим-то? Зачем атакам? Задайте ему этот вопрос. Ну, смешно. Смішно, про яке таке чаєпітіє говорить Путін. Ну, а знаєте, чого ж його так бентежить тема атакамсів? Тому що це потужна зброя, яка завдасть дуже багато ударів по російських окупаційних військах, по їхніх штабах і по аеродромах. Як це, в принципі, і відбувається нині. Сполучені Штати Америки передали Україні близько 20 ракет атакамс із касетною бойовою частиною на 950 суббоєприпасів. Про це пише видання The New York Times із посиланням на західних чиновників. Ну і кажуть, що Україні поставили умову не бити по територіях РФ. Ну, ми то по території РФ і не завдаємо ударів, а наші території, включаючи Крим, Донецьк, Луганськ, звісно, що це українські території, і туди ми можемо дістати будь-якими ракетами. Таємність цієї передачі, пише газета, пояснили побоюванням, що Росія начебто атакує вантаж у момент передачі. Крім того, Україна хотіла спробувати застати росіян зненацька. А де той знаходиться зненацьк, росіяни досі і не зрозуміли. І все-таки нам вийшло зробити це добре, застати росіян зненацька. Досить влучно. З'явилися супутникові знімки Бердянського аеродрому. А там видно принаймні 5 уражених гелікоптерів. І ССО вчора повідомляли, що у рамках спецоперації Dragonfly було знищено 9 російських гелікоптерів. Також ліквідовано спецтехніку, пускову установку ППО та склад боєприпасів і пошкоджено злітні смуги аеродромів. Однак у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ російських втрат вказано не 9, а 6 гелікоптерів противника. А також у зведенні відсутня установка ППО, про знищення якої заявляли сили спецоперації. Але ймовірно, що все це ще дораховується і воно, можливо, поповниться вже в наступних зведеннях. Крім того, телеграм-канал «Десь є шпіона» пише, що внаслідок ураження аеродромів, які використовують російські окупанти у Бердянську та Луганську, Росія втратила щонайменше 4 розвідувально-ударні вертольоти типу К-52 «Алігатор». А також, як стверджує паблік, загарбники втратили 6 багатоцільових гелікоптерів «Мі-8».
Передача атакам з України – це ще один наш крок до перемоги, тому що поставки ракет мають створити для цього всі умови, так само, як і невдовзі поставки F-16. Атакам дозволять нам набагато потужніше і системніше розбивати тили російських загарбників, позбавляти їх резервів, ресурсів для подальшої оборони. Ну і сподіваємося, що за атакам саме прийдуть і німецькі тауруси, тому що, що говорили у Німеччині, що нехай спочатку Сполучені Штати дадуть ті ракети, а потім і ми подумаємо. Так от, пропагандистів від вчорашньої новини взагалі просто там розірвало. Ну, не так пропагандистів, бо вони про Китай говорять, а ось тих так званих воєнкорів. Вони кричать, що виявляється, а ми ж попереджали, що будуть атакамси. Чого ж ви нічого не робили і своєю ПВО не укріпились? Послухайте. Понятное дело, авиацию не вывели, потому что хорошо, когда она находится рядом, можно оперативно реагировать на те же самые контрнаступы. Понятное дело, что не стали строить железобетонные укрепления, потому что это же дорого. Но как не взяли и не поставили достаточное, а главное, обученное количество сил противовоздушной обороны, у меня просто не вкладывается в голову. Вот подумайте, почему я, еще раз говорю, без всех вот этих профильных и так далее, месяцами говорил о том, что будет проблема, что нужно что-то сделать, нужно как-то реагировать. Этого что, не понимают высокопогонные, умные офицеры, прошедшие все там академии, генштабы, офицерские курсы, вот это вот все, Вася, служившие вообще везде и всюду? Они что, этого не понимают? Тогда у нас проблема с подготовкой. Или еще хуже, они это понимают и забили на это болт.